Один, це вже в 35-му году, був коло машини та вкрав пуд жита. І його подали на суд. Подали на суд, а я вже була замужем. Та думаю, піду ж та послухаю. А та пішла на той суд, а в селі суд був сільський. Та йому дали 2 роки тюрми. Украв пуд жита. Якби в його було, то він би не крав. А як немає, а 2 чи 3 дітей, то він і вкрав. Сильна строгість була. І не крали, нічого не крали. Мій чоловік був 16 років головою. Оце все, оце як він прийшов з фронту, то тут було тільки на цьому колгоспі, бо розбили 4 стовпи. Одних 4 стовпи осталося. А то, ну, війна, знаєте, перейшло через війну воно. То нічого не було. Це рано він встає, не снідає, встає рано, 6 годин, пройшов ферму, пройшов цей колгосп, ніде нічого не крадено, не крали, бо його сильно боялися. Привозить дядько капусту. Та каже, давайте, та я вам поможу знести. А тут стояла повітка. Я й помогла, а привіз не в мішках, а на возі, волами. А мій чоловік виписав капусти 3 центнери. Приходить він додому, а я кажу, забула вже, як той дядько звався, привіз, кажу, капусту. Коли? Кажу, вже примеркало. У мішках чи в возі? Кажу, в возі. А де ж це діло? У повітці. Сідай. Я сіла коло його. Якщо ти мене любиш, і ти в мене вважаєш як чоловіка, то послухай мене, то я тоді буду знати, що ти моя жінка. Одягай моє пальто, бери довгу тичку і біжи до діда Мирона, нехай прийде, запраже воли і вирісить капусту. І нехай мені привозить у день і в мішках, а в возі нехай не везе, щоб усі люди бачили, а не привіз мені краденої капусти. То він же ж, кажу, казав, що ти виписав. Виписав, а нехай привозить у день. Плачу, сидю коло його. Я ж не знаю, де він живе, цей дід. А дід пожиленький, ну було, мабуть, йому год 60 вже. Сильно ж добрий дід. І такий же, що не вкраде. Плачу, сидю коло його, кажу, Степан, і тобі мене не шкода. А він, буде шкода тоді, як ти мене послухаєш. Розказує мені хати, де він живе. А хати вже ж багато. Іду, вдягаю його пальто, іду коло цей і плачу, і тягну за собою геляку ту, тичку, щоб собаки не порвали. Приходжу, стукаю у вікно. А баба його, хто там такий? А я сильно ж плачу. Кажу, тьотю, скажи дідові нехай, бабу, скажи дідові нехай вийде. А що случилось? Та я ж не хочу вам казати, мені щоб дід вірір вийшов. Виходить той дід, що таке, Пилиповна? Ой, кажу, таке, розказую йому. Та я ж, боже мій, та важив вже, та йшов. Та ще й дід узяв у мене, їхав і за мною, та їхав цей сторож, що глядить капусту, та взяв головку капусти в мене на возі. Важено геть, ну до грама важено.
Плачу його діду, дідусику, голубчику. Їдьте, ідіть та запрягайте воли та беріть того воза. Та будемо вигружати. Іде той дід за мною, пішов, запріг воли, привіз до двора, поставив, ні, ще їде. А йде самий главар цей, щоб не крали. Перестрів його. Та каже, кому ти везеш капусту? А він каже, голові. Вже ж смеркло. Голові. Ну, як голові, то їдь. А сам знов пішов туди. Як цей же дід прийшов, ми вигрузили. А тут такий шалаш був дерев'яний. Він завіз ту капусту та побачив, та поставив. Та й пішов додому, вже ж розводняється. А цей пішов рано. Дивиться, стоїть та капуста. А цей же главар, що питав, куди ти везеш. Та прийшов у контору та... Ти бачив туди і не туди? Який брехун цей дід? А Степан каже, який? А Мирін? А чого він? Казав, що везе голові колгоспу, а капуста стоїть на колгоспі. А мій чоловік каже, ну і брехливий же ж той дід. Отак тільки сказав і більш нічого не сказав. А той перестрів цього діда Мирона та каже, ти розтуди, твою мать нашу збрехав, що голові колгоспу, а капуста на тому, на колгоспі. А він каже, збрехав, бо так треба. На другий день приїжджає другий дядько, сусід, привозить у мішках капусту, у день, ще видно, привозить ту капусту, переносить у повітку, висипає. Він увечері приходить, кажу, привіз Денис капусту. А він, коли? Кажу, в день. Ще люди, кажу, якурат йшли з роботи. А в возі чи в мішках? Кажу, в мішках. Ото й добре. Боже, сохрани, щоб це він кіло помидорів, стану помидори вже стигли, зважить, випише, ну не возьме, купійки з колгоспу. Оце таке моє життя.